2 місяці тримання під вартою із можливістю внесення застави в 288 тисяч гривень. Такий вирок оголосили судді столичного Дніпровського суду псевдомінеру Олексію Бельку, обираючи йому запобіжний захід. У середу чоловік на 5 годин паралізував рух столичним мостом метро, погрожуючи висадити його в повітря. Спецпідрозділ «Кордо» розпочав спецоперацію, але побачивши озброєних бійців, Олексій Белько сам здався. Згодом з'ясувалося, замість вибухівки 42-річного ветерана АТО був муляж. Після його затримання поліція за погодження прокуратури вирішила перекваліфікувати кримінальне провадження з теракту на 2 інших. Це неправдиве повідомлення про підготовку вибуху та хуліганські дії. По завершенні суду Олексія Белька етапували до СІЗО.